перше, що кидається в очі при зустрічі собак породи веймаранер, це незвичайний сріблясто-сірий колір і бурштинові очі. Хоча головна їх відмінність – це розум. Він здатний самостійно приймати рішення та запам'ятовувати. Саме тому веймаранери із задоволенням допомагають і поліцейським, і рятувальникам. Що стосується характеру, то це весела, доброзичлива та безстрашна тварина. Тому якщо ви тримаєте цього песика у себе вдома, обов'язково знайдіть для нього справу, наприклад, полювання або заняття спортом.